Минає друга доба по тому, як у житловому будинку по Грузинському провулку у Білій Церкві пролунав потужний вибух. З'являються нові подробиці стосовно наслідків надзвичайної ситуації та потерпілих. На жаль, загинуло дві особи. Внаслідок цієї події госпіталізовано була дитина, 8 років хлопчик, в тяжкому стані, станом. Вчора ситуація була стабілізована, дитина себе почувала нормально, більше всього, що батьки заберуть додому. Зараз іде слідство, результати ще не озвучені, причина, яка була вибуху. Але внаслідок вибуху сильно пострадав другий під'їзд, фактично були пошкоджені несучі конструкції будинку. Відтак із 5 поверхівки оперативно евакуювали усіх її мешканців. Наразі люди, які не знайшли іншого варіанту житла, тимчасово розміщені у комунальному готелі «Рось». Влада ж взялася за виділення коштів на ліквідацію наслідків лиха. Пропонується виділити орієнтовні цифри, які на сьогодні ми можемо витратити на ліквідацію цієї аварії, і по двох напрямках. Перший напрямок – це житлово-комунальному господарству 3 мільйона для початку виконання певних робіт, експертизи і таке інше. І на забезпечення проживання і харчування відселених людей, які на сьогодні знаходяться в готелі «Рось», ну і відповідно маємо їм забезпечити хоча б на початковий момент харчування. Тому пропонується виділити 3,5 мільйона, 3 і 500 відповідно тисяч. 3 мільйони гривень, як заявляють чиновники, лише початок, адже поки достеменно невідоме ані майбутнє під'їзду, ані, власне, усього будинку. По результатам сьогоднішньої експертизи, може, попередньо, якщо буде, скажуть, що перший, третій і четвертий під'їзди можуть проживати люди, то сьогодні ці кошти, що ми виділили, в першу чергу підуть зараз на реконструкцію мереж газу, воду, електропостачання для того, щоб запустити ці три під'їзди. Тому що, я кажу, так склалося, що відні, електрощитова, відні газопровод знаходиться саме в цьому найбільш постраждалому під'їзді. Плюс, коли відбувалося тушіння пожежі, затопило електрощитову, то, відповідно, необхідно якісь там автомати це все розміняти. Тому ці кошти, перві, які ми сьогодні виділили, це підуть саме на ці заходи. Як було зазначено на засідання сесії, орієнтовно за 2 тижні мають надійти результати роботи комісії та результати експертизи. І вже тоді стане ясно, чи зможуть мешканці сусідніх під'їздів проживати у будинку, чи усю п'ятиповерхівку доведеться зносити. Варто сказати, що саме у цьому будинку у 2005 році стався вибух газу, тож там вже проводились роботи із реконструкції. Якщо ж експертиза визнає житло непридатним чи небезпечним для проживання, місцева влада обіцяє вирішувати квартирні питання постраждалих білоцерківців. У нас є 3 пропозиції, необхідно подивитися згідно законодавства. Перше – це компенсація взагалі за квартиру, це як один з варіантів, ми дивились. Друге – це компенсація орендної плати в іншому, чи придбання квартир в комунальну власність, з можливості, щоб ці люди на момент ремонту там прожили. Тобто ми всі варіанти, які ми можемо розглянути, ми розглядаємо, але дивіться, ми про це можемо говорити, лише це по результатам комплексної експертизи. Якщо скажуть, що необхідно знести один під'їзд, це буде один механізм. Якщо скажуть, що в цілому будинок необхідно знести, це буде зовсім інше. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко, новини, телеканал «Крокус».